Вітаю, ми у ритмі спорту. Сьогодні у нас останні новини із табору рівненського Вереса, розгляд двох поразок Оржівського Одика та флаг футбол. Готові? Ну то розпочинаємо. Підходить до завершення перший тренувальний збір народного клубу у Рівному. Розпочала підготовку до матчів плей-офф команда після майже 4-місячної вимушеної відпустки. Підопічні Юрія Вірта вже встигли зіграти й перший тренувальний матч проти юніорів із ФК Львів. Матч пройшов у Млинові. Рівняни без надзусиль переграли суперника з рахунком 4-0. Перший гол на 39-й хвилині відкрив Сергій Панасенко. Ще три голи були забиті у таймі другому. Їх на свій рахунок записали Сергій Петько з пенальті, Юрій Соломка та Михайло Шестаков. Нагадаємо, стартував перший етап тренувань 1 липня, а завершитися має уже 12-го матчем проти Луцької Волині. Далі народний клуб вирушить на другі міні-збори на Київщину. Загалом, окрім цих двох матчів, рівняни планують зіграти із командами Ю-19 Донецького Шахтаря та Київського Динамо, а також позмагаються із Альянсом із Сумщини, Діназом з Київщини та Тернопільською Нивою і Житомирським Поліссям. Встиг уже Верес розпрощатися із Віталієм Микитиним та Юрієм Іваночко. Як коментував офіційному сайту Вереса Юрій Вірт, у футболістів завершилися контракти і вони не захотіли продовжувати співпрацю із народним клубом. Ми вдячні Віталію Микитину та Юрію Іваночку за час, проведений у клубі, за співпрацю. Бажаємо обом успіхів у майбутньому. Зараз у нас тривають перемовини про продовження контрактів з іншими гравцями. Щодо потенційних новачків, на перегляді у таборі команди перебувають Віталій Тимофієнко, який вже грав за Верес на старті цього сезону, та Павло Довганюк. Натомість до складу рівнян повернувся Михайло Сергійчук. Наразі він лише тренується із командою. Контракт з гравцем поки що не підписаний. Що стосується Михайла, він після травми, в нього був складний перелом. Він тільки приступив до роботи з м'ячами. Я його дуже добре знаю. І поки він з нами тільки просто тренується. Піднімає свої, теж свої кондиції. Як буде далі, ми подивимося. Відбулося також засідання наглядової ради Вереса. Зокрема, там повідомили, що стадіон «Колос» у Млинові продовжують готувати до участі у першій лізі. Вартість робіт оцінюють у 500 тисяч гривень. Основну частину витрат оплатить Млинівська ОТГ. Розроблена також нова система оплати праці футболістів. Буде зменшено базову ставку, але збільшено преміальні за досягнення позитивних результатів. У зв'язку з цим виникли проблеми у переговорах з деякими футболістами. На наглядовій раді Вереса також затверджено програму розвитку молодих футболістів «Верес-2025». Бюджет програми на 2020 рік – 250 тисяч гривень. Наступним кроком має стати підписання меморандуму з містом Рівне. Оржівський «Одик» теж вийшов із карантину. Команда Олега Шандрука встигла зіграти вже два офіційні матчі. Спершу в чемпіонаті України серед аматорів оржівці поступилися найближчому переслідувачу «Епіцентру» 1-2. Нагадаємо, що це перша поразка оржівців за 15 матчів чемпіонату. Гол за «Одик» наприкінці зустрічі забив Микола Гайдучик, тим самим розпочавши власний лік забитих за оржівців голів. 8 липня «Одик» також зіграв й перший півфінальний матч Кубка України серед аматорських команд проти Миргородської «Олімпії» з Полтавщини. З яким результатом повернулися оржівці на Рівненщину в нашому матеріалі далі. На стадіоні «Локомотив» у Полтаві оржівці зіграли перший півфінальний матч проти місцевої «Олімпії». Активніше гру розпочали господарі, створивши кілька небезпечних моментів поблизу воріт Андрія Омелянюка. Одиківці теж не відсиджувалися в захисті, раз по раз напосідаючи на ворота суперника. Наприкінці першого тайму господарі на цьому спідловили одиківців, провівши результативну контратаку. До завершення першого тайму господарі провели ще один гол. У цьому епізоді не розібрався воротар одиківців Андрій Омелянюк, задалеко вийшовши з воріт. На початку другого тайму Олег Шандрук випустив на поле одразу трьох нових футболістів. Одек заграв агресивніше та створив більше гольових моментів. Ближче до середини тайму серйозну травму отримав Юрій Капустинський. Гравця із поля забирали каретою швидкої.
Скоротили відставання одеківці уже наприкінці другого тайму. І з ударом штрафного від Олександра Ніколайчука кіпер господарів впорався. А от на добивання від Владислава Семенчука відреагувати не встиг. Відразу після пропущеного Олімпія могла забити й третій гол, проте надійно у рамці воріт зіграв Андрій Омелянюк. Отож, перший півфінальний матч для одеківців завершився мінімальною поразкою 2-1. Та разом із тим оржівцям вдалося забити гол на виїзді. По першому тайму, що нам не вистачило агресії. Агресії вперед, зацепитися за м'яч. І були в нас декілька моментів, що могли би їх дожати, забити. Я, напевно, розділю на дві частини, якраз перший, другий тайм. І, на жаль, перший тайм нам не вдався. На мій погляд, дуже багато поваги в нас було до суперника. Другий тайм, відповідно, був в іншому ключі. Створили достатньо гольових моментів, могли зрівняти рахунок. На жаль, програли 2-1, але в нас ще гра відповідь, тому будемо налаштовуватись. 11 липня відновлюється регулярний чемпіонат УЛАФ з флагфутболу 2020. Рівненщину у змаганнях представлятиме команда «Орли» зі Здолбунова. Відомо, що на чемпіонат заявилося 14 команд. Їх розділили на три дивізіони – «Захід», «Центр» та «Схід». Суперниками здолбунівців у західному дивізіоні будуть «Вовки» з Вінниці, «Леви» зі Львова, «Бізони» з Житомира та «Титани» з Кам'янець-Подільського. Чемпіонат буде проходити в два етапи. Регулярна частина, яка пройде 11-12 липня у Вінниці та Дніпрі, і також фінальна частина, яка відбудеться у Києві на початку серпня. Додамо, що флагфутбол – це різновид американського футболу, а точніше його безконтактна версія. Мета гри така ж, як і в американському футболі – занести м'яч у залікову зону суперника. Основна відмінність – заборонені жорсткі контакти, спортсмени грають без захисної екіпіровки. Ну і закінчимо так, як і розпочинали – рівненським «Вересом». З нагоди п'ятиріччя відродження у народному клубі для вболівальників організували змагання. Фанатів прийшло небагато, проте святкування вийшло атмосферним. Більше про емоції святкування у нашому матеріалі далі. 5 років з моменту відновлення «Верес» відсвяткував змаганнями у парку історичної реконструкції городища Оствиця. Зібралися тут найпалкіші прихильники народної команди. Неформальне спілкування організатори розбавили дружніми розвагами між фан-секторами. Під сміх та підбадьорливі вигуки пройшла гра «Сліпий молот». Опісля чорний сектор проти червоно-чорної сім'ї відзмагалися на човнах «Дракар Гунгір» та «Лодь Лада». Спритнішими виявилися представники червоно-чорної сім'ї. Проте святкували перемогу усі разом, як велика вболівальницька сім'я. «Верес з самого початку свого існування декларував таку позицію, що це одна велика дружна сім'я. Тобто навіть сьогоднішні змагання вони не були чимось таким, де люди намагалися когось перемогти. В першу чергу це єднання, це свято. Головне, щоб в нас все було добре, щоб клуб існував і щоб будувався стадіон». У повномасштабне святкування п'ятиріччя з моменту відновлення «Вересу» втрутився карантин. Тому, говорять у прес-службі народного клубу, зібрали тільки найвідданіших фанів. От саме для них ми вирішили тут на Оствиці провести такий, таке невеличке святкування, де можна по максимуму відзначити подію, яка важлива для рівненського футболу і точно важлива для цих людей. Після активної частини присутніх пригощали червоним борщем із чорним хлібом та трав'янистим чаєм із пампухами, спеченими в стародавній печі. Нагадаємо, що датою відродження рівненського «Вереса» є 2 липня 2015 року. Саме тоді народний клуб отримав атестат на участь у другій лізі чемпіонату України. Вадим Мороз, Михайло Кушнирчук. У ритмі подій. На цьому у мене все. Бережіть себе, займайтеся спортом, дивіться ТРК «Ритм». На все добре. До побачення.